корупція чи провокація. В апеляційному суді Закарпаття розглянули справу Чопського міського голови Валерія Самардака, котрого звинувачують в отриманні хабара від підприємця. Затримали міського голову, головного архітектора міста та депутата міськради. За Самардака вступилися нардеп та керівництво області. Чи дало це результат, розкаже Роман Сов'як. Апеляційний суд переповнений. Люди прийшли підтримати міського голову, котрий, за версією слідства, вимагав у підприємця гроші за розміщення кіосків для обміну валют. У міського голови при обшуці навіть знайшли мічені купюри. Валерій Самардак всі звинувачення відкидає та запевняє, став жертвою політичних розбірок. Я, як ніхто, знаю, що я не брав. І доказують мені, що я помню, не помню, я не буду. Звідки ці гроші взялися тоді, вас, які вдома знайшли? Це спросіть у того товариша, який це підкинув. Кому це вигідно, як ви думаєте? Тут є глибинні політичні корні. На засідання суду прийшли голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль, голова обласної ради Михайло Рівіс та нардеп від президентської партії Роберт Горват. Останній клопотав випустити пана Самардака на поруки. Я вірю цій людині, я знаю, що він не брав. Як це може таке бути? Все життя не брав, а тут раз прийшов Нікулін і Самардак сразу поміняв там кредо в своєму житті людині там за 50. Скільки років тобі, Валера? 54 роки, от до 54 був чесною людиною, а знайшовся Нікулін, уродженець країни-агресора Російської Федерації, Самардак сразу вирішив стати хабарником. Прекрасно. Про заявника Нікуліна, від якого начебто і отримав гроші чопський очільник, розповідав і голова Закарпатської ОДА. На території Закарпатської області він використовувався 30 разів для дачі взяток. Інші кримінальні справи знаходяться в прокуратурі. Невже прокуратура не пам'ятає його фамілію? У вас ціла кіпа скопилася, і куди вони ділися, ніхто на сьогодні не знає. Та ці доводи не вплинули на суддів, адже Геннадія Москаля не долучили як свідка сторони захисту. Натомість суд залишив під вартою Самардака до 27 липня, але зменшив суму застави із 1 мільйона до 128 тисяч гривень. Визначити розмір застави достатньої для забезпечення виконання підозрюваним Самардаком ВВ передбачених КПК України обов'язків 80 розміри прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що становить 128 тисяч гривень. Таке рішення обурило людей у залі, самого підсудного та керівників області. А от у прокуратурі вироком задоволені. Як вважаєте, справедливо чи несправедливо буде це рішення зараз? Несправедливо. Несправедливо. Що будете робити? Гроші знайдете? Будемо думати. 128 тисяч. У вас є така сума? Будемо іскати. Задоволені повністю, тому що рішення суду першої інстанції, суд апеляційної інстанції фактично залишив у силі. Він підтвердив запобіжний захід тримання під вартою, просто змінив суму застав. Друзі та політичні соратники міського голови ЧОПа переконують, що цього разу внесуть заставу. Але хто це зробить, розповідати не хочуть. Знайшлася людина, яка вносить від себе. Якби не внесли, я би вніс. Велику він зробив послугу, вважається суд, зменшив 10 разів вартість застави. Наступний крок у корупційній справі Самардака – розгляд по суті в Ужгородському міськрайонному суді. Тоді і буде вирішено долю міського голови ЧОПа. Як стало відомо, за кілька годин після завершення суду міського голову ЧОПа Валерія Самардака після внесення визначеної суми застави відпустили.